Я Нікіфоряк Давід. Мені 11 років, я 5 клас. Я продаю пончики. Дуже багато пончиків. Дуже багато. Десь 2000 точно на пік. Беріть пончики. Пончики беріть. Беріть пончики. Пончик, поїж пончиків. Беріть пончики. Пончики. Ну, ідея прийшла йому ще в 7 років. Він почав робити ці сирні пончики, він знайшов рецепт в Ютубі і робив це для бабусі, щоб бабусі було приємно. Ну і коли вже почалася війна, то він сказав, що пончики можна пекти, продавати, і ці гроші можна передавати нашим воїнам. Я допомагаю, спонсор програми також я. Тому що для того, щоб закінчилась війна, ніяких коштів не шкода. Сьогодні я буду пекти пончики. Надіюся, ви у мене їх швидко розкупите, бо залишилося 3 останні дні до школи. Ми знайшли рецепт в інтернеті. Ми цей рецепт потім підкоректували і почали робити. Беремо творог, ставимо, чик-чик-чик, потім взяли сахар. І ще потрібно додати 4 яйця, в зависимості, скільки у вас творога. Розбили ці яйця, туди насипали оці 4 яйця, то все перемішали, покрутили, повертіли. І почали перемішувати отак от, можна двома руками, можна одною. Перемішуйте руками. То все помішати, покрутити, повертіти, зжати, розжати. Жаримо наші пончики, беремо їх, беремо цукрову пудру, процідаємо. Ну і от у вас вийшли пампушки. Бон апетит. От що внутрі. Мені чесно подобається. Я не знаю, звідки він бере стільки енергії для того, йому не лінько зранку вставати, щоб встати, замісити тісто. Бабуся у нас дегустатор, вона пробувала, казала, що там вони гливкі, або вони вже готові, або ти там перегрів олію, або ще щось. Він продає в Стороженці біля бабусиної хати. Щоб швидше кінчилась війна, потрібно, щоб кожен із нас допоміг нашим воїнам, чим тільки може. Від тоді війна може кінчитися швидше, і кожен займеться своїм ділом. Хтось поїде на море, хтось нарешті побачить свого мужа, хтось своїх дітей. І ще дуже багато всього приємного. Впізнають люди, але він не прагнув бути популярним із-за цього всього. Зібрали, кстати, 28 тисяч. Вважаю цей день, коли ми дали пончику радіо 10. Вони нам дали 8 тисяч. Печу вільний від школи час, тому що школа і 8 часів стояти біля плити – це якось ніяк. Ну, на зимніх канікулах, коли ми зможемо продавати какао. І тоді пончики будуть вкусніші з какао. Україна переможе, я вірю в це. І я знаю, що не тільки діти наші, котрі займаються дуже багато дітей, котрі займаються збором коштів, щоб швидше закінчилась війна, так і дорослі. І вся країна, я знаю і надіюся, що це закінчиться швидше, чим ми думаємо.